Пане Данілов, остання ваша заява також, яка пролунала гучно у ЗМІ, стосувалася того, що ми будемо відвоювати Крим військовим шляхом, якщо ж, звісно, Росія до того часу не зрозуміє, що вони роблять помилку і не підуть з наших територій. Наскільки взагалі от це ймовірно, що вони самі можуть піти? Ми справді на це ще розраховуємо? Можуть бути багато обставин. От, життя, воно доволі непроста річ. От, і є такі речі, які можуть відбуватися. От, і з урахуванням того, що нам Господь допомагає, повірте, може бути багато процесів, які відбуваються, коли ми зможемо вирішити це питання без застосування нашої зброї, наших військових. Але якщо доведеться ворога виганяти звідти військовим шляхом, ну це наш обов'язок, це наша територія, у нас є конституція, у нас є закони, ми маємо їх виконувати. От, з якого переляку вони мають там сидіти і робити вигляд, що вони там є господарями? Ні, вони це мілкі злодюжки, які посупили нашу територію, посупили власність великої кількості наших громадян. Зараз вони її там вважають, що вона має до них відношення. Вони всі звідти підуть. Питання тільки часу. За необхідності це буде зроблено військовим шляхом. Це важливі речі, які ви говорите. І також в контексті того, що ви говорили в наших ефірах раніше, і воно так було трошки, ну, російськими пропагандистами підхоплено про те, що я зараз вже цитувати не буду, про те, що, ну, ви зрештою сьогодні сказали, що ми воюємо насправді проти сатаністів, так, і деякі українські спікери, я думаю, ви розумієте, про кого я зараз говорю, які вже там оголошують про свої президентські амбіції, і усі, напевно, усі разом, за невеликими винятками, російські ліберали, які начебто проти Путіна, проти Російської Федерації, одразу ж почали на фоні тих ваших заяв скаволіти, мовляв, що не можна оце розлюднювати росіян, які підтримують Путіна після війни, очевидно, навіть ще більше. Ну, це важлива ремарка, що, мовляв, через те, що є високопосадовці українські, які отак говорять про мешканців, усіх мешканців Російської, Московської Федерації, правильніше буде сказано, від того війна може затягуватися, тому що прості росіяни будуть розуміти, для чого їм протистояти колективному заходу в особі України. Що ви можете сказати у відповідь на цю критику? Тому що, ну, скажімо відверто, для глядачів, я думаю, проєкту «Говорить Великий Львів», ті речі, які ви говорили, вони були природніми ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Але є велика частина українців, які слухають ось цих так званих хороших росіян. І от треба з цим також якимось чином в інформаційному просторі, нашому в тому числі, боротися, тому що ми бачимо, які величезні цифри переглядів, в тому числі на території України, мають хороші росіяни. Так звані хороші росіяни. Вони взагалі, це ж, я перепрошую, я спокійно до азіатів, але це азіати. Це азіати, вони зовсім інша культура, зовсім інше бачення. От цим ми відрізняємося від них. Це наша ключова відмінність від Росії. Людяність наша, рідна. Так, да, ми можемо сваритися, ми можемо з'ясовувати стосунки, ми можемо виходити на майдани, але тільки коли є несправедливість. І те, що ми не терпимо несправедливості, це наша відмінна, скажімо так, риса нашого українського характеру. Послухайте, це як мокре горить. І що з того, що їх слухають? Вони від цього стають, скажімо так, якимись чемними чи що? Якщо вони проти Путіна, вони мають тоді публічно вийти і зробити публічно свої заяви. А діячі, які підграють на сьогоднішній день сатаністам, підграють Путіну, вони відомі, вони всім відомі, всій країні, вони сидять по цих ютубах, от, накручують там собі, щось з себе вважають, що вони щось собі виявляють. От. Насправді це ж річ, яка до життя не має ніякого відношення. Майте на увазі, що певна частина з них, це вони роблять суто з заробітку, і вони ж з цим пишалися, вони казали, що вони, що YouTube їм платить за те, що у них там є оці перегляди, лайки чи що там. От. Тут доволі проста річ. Це меркантільна, скажімо так, от, худоба, яка набиває собі грошима YouTube кишені більше нічого. От. І я б взагалі не звертав увагу, які президенти, де ви їх бачили. Для того, щоб бути президентом, треба відповідати певним критеріям. Перш за все, свою країну, батьківщину любити.
От. І не віляти хвостом спочатку Москві там на конференціях 10-20 раз на рік, для того, щоб потім щось розповідати, когось тут лікувати. Дивіться, ми настільки потужна здорова нація, що нас тут ніхто цими своїми лайками, ютубами точно от, нікуди не замане. Якщо у людей нема мозку і він починає щось там дивитися, ну то що, я ж свій не вставлю. І напередодні Дня Незалежності знаємо, що ваш час завершується, але вже крайнє запитання на сьогодні. Важливо, мені здається, говорити, знову ж таки, повертаючись до однієї з ваших тез у наших попередніх розмовах, про те, що це далеко не завдяки Росії чи державі-столицею Москві виникла Україна, а все якраз навпаки. І я думаю, що напередодні Дня Незалежності нашої держави цю тезу варто розширити про те, що ви нам говорили у попередньому інтерв'ю. Така що, це ж історична правда. Я вам сказав, що і наголошую, що є велика проблема, що ті книжки по історії, які написали росіяни, от, вони не відповідають дійсності від слова зовсім. От. І на сьогоднішній день ці книжки знаходяться в всіх бібліотеках світу. От. Якщо хоче та чи інша людина дізнатися про ті чи інші події, він йде в бібліотеку і зазвичай були книжки. Але ці книжки не відповідають дійсності. Росію побудували насправді голландці, німці, французи і представники нашої Київсько-Могилянської академії. Ну так сталося, це історичний факт, що саме чотири країни мали відношення до побудови цієї, скажімо так, от потвори, яка на сьогоднішній день от лякає весь світ. Так а що, тут я нового вам нічого не відкрию, просто треба знати історію, там все написано, з датами, з прізвищами. У нас є, для того, щоб ми розуміли свою історію, я можу сказати, у нас є музей історії України. Це наша біографія. От. Я б кожному громадянину нашої країни точно радив би відвідати дві установи, от, які знаходяться в Києві. Перше, це Софія, от, Київська, Свята Софія. От там дуже багато відповідей ми можемо знаходити на ті питання, які ви зараз піднімаєте. Друга, це музей історії України, там, де наша біографія від початку до кінця. Ви подивіться, які там експонати, ви подивіться, це ж все те, що було на нашій території. Яка Росія, які там було, там на болотах до того часу ще жаби квакали, коли у нас тут була цивілізація.